Президент Зеленський вирішив увійти в історію як керівник, який відремонтував всі дороги в країні. Величезний бюджет на велике будівництво виділяється вже другий рік поспіль. Проте, чи виконуються вказівки президента на місцях, ми можемо побачити, коли їдемо дорогами області. В самому Харкові ситуація не краща. При цьому бюджет міста має всі можливості, аби навести лад на дорогах. Наші журналісти зробили рейтинг 5 найбільш розбитих шляхів у місті Харкові за версією програми «Ремарки». Тож дивимося. Жахливий стан деяких доріг Харкова спонукає людей закидати повідомленнями голів районних адміністрацій міста, писати петиції та звертатися безпосередньо до Ігоря Терехова, який наразі виконує обов'язки мера. Тимчасовий очільник міста хизується власними походами по під'їздам та поганими дорогами. Проте туди, де дійсно все настільки жахливо, що швидкі не можуть доїхати, аби врятувати людину, маршрутні автобуси майже перевертаються та автомобілі застрягають у ямах, він не доїжджає. Пропонуємо вашій увазі топ-5 дорожніх напрямків, інших словом, як напрямок їх не можна назвати. Далі про вулиці жахи харків'ян. П'яте місце – вулиця Старовирещаківська. 400 метрів у Основ'янському районі міста Харкова покриті величезними ямами, які кожного року стають все більше. І якби тут після дождя становиться отак от води, я їжджу покружною по, ну, по другій дорозі. Скільки я пам'ятаю, скільки вона і така. Ну просто вона кожним разом становиться все, ну, так сказати, глубже і глубже. Дорога могла б розвантажити всю транспортну систему району. І дійсно, водії інколи необачно скорочують шлях цією вулицею. Проте, коли сюди потрапляють або швидко розвертаються, не шкодуючи паливо, або їдуть далі та жалкують, що обрали цей шлях. Спеціальний транспорт на кшталт таксі не бере замовлення на Старовирещаківську, а швидка просто не доїжджає. Що ж робити безпосередньо жителям приватного сектору, які щодня пересуваються цією дорогою? Мало того, що дорога ужасна, так і що і, ну, на чистій машині не поїздиш, постійна грязюка. А зимою навігатор веде через цю дорогу фури, і вони там застрають постійно. Звісно, водіям вантажівок теж необхідно виконувати свою роботу – діставатися складів. Тож дорожнє покриття потребує не просто капітального ремонту, а й з посиленням асфальтопокриття, вбачають харків'яни. Четверте місце віддамо на совість усім представникам влади. Адже ніхто з очільників області, міста або району не хоче брати вулицю Куленичівську на баланс. Для тих, хто забув, Куленичі – це Харків. Вулиця з одноіменною назвою має протяжність більше 2 кілометрів. Є багато будинків у приватному секторі, але трапляються і багатоповерхівки. Був колись асфальт, потім їздили фури, все це розбили, звісно, нікому ця дорога не принадлежить. Ми просили і Харків город, і місцеві власті, які тут у нас є поселковий совет. От іменно вот этот участок дороги не принадлежить по документам нікому. Можливо, вважаючи на цю ситуацію, секретар міської ради Ігор Терехов навіть не знає про існування такої вулиці. Втім, останню зазначили і у петиції до міської ради. Тож тут одна відповідь – сюди влада не в змозі доїхати. У мене муж атошник, тому їздили, просили, писали, збирали підписи. Ну, як бачите, все на місці. А інспекція якась була? Ні, не було. Терехов там щось приїжджав? Ні. Никого не было, никогда. Вот за все 37 лет, что я здесь нахожусь, никого не было. Здесь постоянно проблема, валятся машины с обрыва, потому что с такими ямами в том году вытаскивали фуры, естественно, ну, очень плохо. Третє місце сміливо посідає проспект Індустріальний, точніше, частина його. Це та ж петиція і ті ж Куленичі, а саме напрям до ХТЗ. Цим шляхом кожного дня їздить автобусний маршрут 37Е. Згадана петиція стосовно відновлення дороги на сайті міськради зібрала більше 5000 голосів. Тож відповідь владників була надана. Але яка – варто послухати. Для вирішення питання ремонту дороги по проспекту Індустріальним на ділянці від станції метро Харківський тракторний завод до вулиці 7-ї гвардійської армії за обсягами та видами робіт передбачається виконання комплексу робіт з капітального ремонту. Проїжджа частина дороги по проспекту Індустріальним на вищевказаній ділянці до переліку об'єктів капітального ремонту вулично-дорожньої мережі міста Харкова на 2021 рік не увійшла.
Тобто влада ремонтує тільки частину ділянки, а проспектом Індустріальним, на їх думку, автобуси будуть літати у цьому році. Коли знімальна група прибула на ділянку маршруту автобусу 37Е, на жаль, за розкладом він у цей час не ходив. Втім, небайдужі водії самі зупиняються, щоб прокоментувати цей жах. Это ужас просто. И опять идет дорога мимо, она элитная. Ну просто невозможно. Ездит общественный транспорт. Полходовой каждый. Ну это невозможно. Свет, слава богу, столбы сделали года два назад. А дорога, ну просто уже не знаем, куда писать и кому обращаться. Элитному повезло, сделали вот дорогу. А вот тут 4 километра несчастных. Ну караул, невозможно ездить. Грузовой машиной головой бьется о потолок. Ну мы же на УАЗике, мы еще как-то терпим, а на легковой здесь нереально ездить вообще. Автобусы, наверное, колеса оставляют и ремонтируются на АТП потом по несколько суток. Потому что запчасти, они и так все разваленные автобусы, парк уваленный. А после этих дорог это ж ужас. Друге місце без докорів сумління можна надати вулиці Армійській. Майже 2 кілометри проваллів та вибоїн. На вулиці здебільшого розташований приватний сектор. Втім, є кілька багатоповерхівок з багаточисленними жителями. Розвинута інфраструктура поряд. Тим паче виїзд до однієї з головних вулиць Олексіївки – проспект Перемоги. До речі, виїзд до останнього зруйнований настільки, що кілька метрів машини проїжджають равликовим кроком. У цьому місці знаходиться кілька багатоповерхівок. Тож жителям, які є власниками автівок, доводиться не солодко. Відтак, Вікторія – власниця кросоверу. Каже, що доводиться часто ремонтувати машину. Доріг, що пошкоджують автівку, у цьому районі вистачає. В принципі, стан дороги по центральним вулицям задовільний, а от двори можна було б зробити і краще, тому що нині ходова частина машини дуже дорого коштує. Часто їздите? Так, дуже часто. Владислав живе у приватному будинку по вулиці Армійська. Каже, за весь цей час на вулиці побачив немало наслідків від провалля на дорозі. І провалився, його Іллю виточили трохами. А то тут, вон 200 метрів. Тут засипають, не перебиваю, тут засипають постійно за свої гроші. В результаті нічого не виходить. Вона просідає обов'язково, тому що палатно положили все по брусчатці, асфальт. Армійську таксисти намагаються оминати. Їздять тільки місцеві водії, бо діватися нікуди. Кажуть, коли йде дощ, взагалі машини плавають, а міській владі байдуже обурені люди. Особливо, коли дощ, ось тут от яма така, що невозможно пройти. І от там теж саме. Взагалі машини навіть провалювались. І коли дощ, вся от там от все збирається. І ніхто нічого не робить. Уже жалувались, кому тільки не жалувались. Телефон приїжджав чи хтось міської влади? Ні. Нікому нічого не треба. Всім до лампочки. В цілому, якщо брати Олексіївку, особливо приватний сектор, зайняти друге місце у топі могло б безліч вулиць. У телеграм-чаті «Харків-Шевченківський» жителі району навіть почали замальовувати на карті проблемні вулиці. І хто не зайде до чату, домальовує іще і ще. Да, точно, что-то я поскромничала. Еще ляли обе Вовк, надо бы ее конец закрасить. Там такие две ямы, что там машины протоптали объезд по газону давно. І нарешті перше місце нашого рейтингу з гордістю посідає вулиця Старомосковська. Вишенькою на торті ця вулиця стала завдяки розташуванню і стратегічній важливості дороги. Протяжність її всього 300 метрів. Втім, вона знаходиться у центрі міста, неподалік Металісту. Поряд безліч інфраструктурних об'єктів. Офісні будинки, магазини, супермаркети, автосервіс, автомийка, поштові відділення та Харківський обласний центр зайнятості. Тож сюди приїжджають не тільки харків'яни, а й жителі різних закутків Харківської області. І що ж вони бачать, точніше відчувають? Дорогу, якою ноги можна переламати. Жителі багатоповерхівок у центрі Харкова по вулиці Старомосковській у розпачі від настільки розтрощеного дорожнього покриття. Водіям теж доводиться нею їздити. Саме тут вони розбивають свої автівки. Це направлення ж не дорога, да? Можете зняти, вон крило розбите. Здесь? Да. Ужасная дорога. Два раза ремонтировала уже машину на этой дороге. Я не знаю, ямы просто ужасные. И амортизатор ломала, и с колесом у меня были проблемы. Я в яму попала, и у меня колесо ремонтировали. По
Поки харків'яни намагаються вирішити всі ці негаразди, міська влада спрямовує кошти на новенькі GBL-колонки або на дорогі лавки для парків міста. А тим часом на всіх цих вулицях живуть харків'яни, які давно чекають на відремонтовану дорожню структуру їх рідного європейського міста.